Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Дітки, розгадайте слово, яке я загадала у шараді. Я. Яке ж це слово? Сім'я. Так, це слово сім'я. А що ж таке слово сім'я? Це коло найрідніших людей. Мама, тата, діти. Вони разом живуть, допомагають, піклуються один про одного, а також разом святкують свята, мають власні традиції. А з кого складається ваша сім'я? А ось послухайте вірш Лідії Коломієць і спробуйте дати йому назву. Зверніть увагу на пару року, яка відбувається в цьому віршикі, та на частину доби. Вечірній час, метелиця мете, витрістко дме в шибки та у причілок. Татусь читає, мама щось плете, зима для хлібороба, відпочинок. Під завірюху нескінченних спів вмикаєм телевізор, я і тата. І на екрані танець лебедів, танцюють молоденькі лебедята. Я музику сполохати боюсь, вона прекрасна, ніби диво дивна. Заслухавсь зачарований татусь, і мама посміхається мрійливо. Шкода, не чує музики краси, не бачить лебітять сестра Оленка. Вона у нас завжди у ці часи вже міцно спить, бо зовсім ще маленька. Діти, як би ви назвали цей вірш? Авторка назвала його «Зимовий вечір». Як ви гадаєте, зі скількох людей складається сім'я в цьому вірші? Мама, тато, дитина і маленька сестричка. Вигадайте їм імена. У кого з них вже є ім'я? Так, у маленької Оленки. Діти, а чи всі вам були зрозумілі слова в цьому вірші? Вітрисько дме в шибки та у причілок. Шибки – це скло в віконній рамі. Слово «причілок» – це бокова стіна будинку або даху. Отже, вітрисько дме у вікно і у бокову стіну. А як авторка називає вітер у вірші? Вітрисько. Пропоную вам виконати вправ. Я буду називати слова, а вам треба до них добрати дію. Слово метелиця. Що робить? Мете. Вітрисько. Що робить? Завірюха. Що робить? Молодці! А зараз пропоную трохи інакше. Треба до слів добрати прикметники. Тобто, який, яка. Вечір. Який? Вітер. Який? Завірюха. Яка? Молодці! Дітки, що у вірші роблять тато і мама? Чому дитина боялася сполохнути музику? Вона прекрасна, ніби диво дивна. Тому і боялася, так? Добре!
А який настрій у рідних? З яких слів це можна зрозуміти? Заслухавсь зачарований татусь, і мама посміхається мрійливо. Так, в них гарний настрій. Дітки, а де поділася Оленка? Вона міцно спить. Дітки, а давайте з вами розберемо приказку. Послухайте. Шануй батька і неньку, то буде скрізь тобі гладенько. Як ви її розумієте? Необхідно слухатися маму і тату. І у вас завжди все буде добре. Усьому вони вам допоможуть. А як ви допомагаєте своїм батькам? Ось, наприклад, у мами вечорами безліч справ по господарству. Як ви їй допоможете? Тато захворів і погано почувається. Як ви йому допоможете? Молодша сестричка або братик капризують. Як ви їм допоможете? Молодці! Дітки, мамина ніжність, що вона для вас означає? Дарує радість, ніжність, заспокоює, забуваєте неприємності. Так. Добре, дітки, любіть і шануйте своїх батьків. Ніколи їх не засмучуйте. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!